Знищення майна, житла та навіть летальні випадки. З початку року на Хмельниччині зафіксували вже більше 760 пожеж, що виникли в оселях краян. Часто до нещастя призводить банальна людська необережність. Це є необережне поводження з вогнем. Це 263 випадки, це 30% від загальної кількості пожеж. Порушення правил експлуатації та приладів пічного опалення – це у нас 206 випадків, 24% на сьогоднішній день. І порушення правил експлуатації електроустановок – це 230 випадків. Протягом цього року вогонь забрав життя 56 краян. Порівняно з 2020-м кількість жертв цієї стихії зросла. Серед них – пенсіонери, люди, які зловживають алкоголем, та малолітні діти. І якщо в теплу пору року пожежі в житлових приміщеннях виникали переважно через недопалки та загалом необережне поводження з вогнем, з наближенням зими спричинюють лихо електроприлади для обігріву та порушення правил користування пічним опаленням. В більшості домоволодінь в сільській місцевості – це будинки, які побудовані ще в 70-х, 60-х, 50-х роках. Електричні мережі застарілі, вони не розраховані на таку кількість енергоносіїв, які на сьогоднішній день використовують наші громадяни. Це мікрохвильовки, це та інше електрообладнання. Печі, як правило, використовуються недоглянуті. Мається на увазі ті випадки, де виникають пожежі, загоряння. Всі печі не очищаються своєчасно від сажі, не обробляються прогари. Уникнути тяжких наслідків загорання та запобігти пожежі в цілому можуть сучасні пристрої оповіщення. Встановлені в будинку димові датчики передадуть сигнал про небезпеку одразу на ваш телефон. Окрім цього, у кожному приміщенні повинні бути у доступі порошкові вогнегасники. Рятувальники наголошують, попередити біду значно легше, аніж ліквідовувати її наслідки.